Погода в Україні продовжує погіршуватись у п'ятницю, 24 червня. Очікуються шквали вітру, грозові дощі та град у низці областей. Про це йдеться у повідомленні Укргідрометцентру. Як зазначають синоптики, в Україні через негоду оголошено жовтий рівень небезпечності. Попри це, на заході країни буде сонячно. Температура повітря в день коливатиметься в районі 24-29 градусів зі знаком плюс. А от уночі буде прохолодно 11-16 градусів тепла. У південних областях очікується дощі та грози. Температура повітря в день становитиме 22-26 градусів тепла, вночі 12 17 градусів. На сході країни не також опади. Температура повітря в день подекуди підніметься до 27 градусів тепла. Вночі становитиме 11-15 градусів. У центральних областях та на півночі країни практично без опадів. Повітря в день прогріється до 26 градусів тепла, вночі – 12-16. У Києві ж буде сонячно та тепло.